Робиться щебоснова по третій смузі, влаштовується вирівнюючий шар по існуючому покриттю і вже влаштовується нижній шар асфальтобетонного покриття на цій дорозі. По графіку робіт фінансування цього року їм виділено 64 мільйона. Підрадник обіцяє, що таку суму 64 мільйона він освоїть терміном до 20 липня цього року. Вартість об'єкта, я зразу скажу про загальну вартість об'єкта, 198 мільйонів. Це загальна вартість об'єкта. Тобто термін будівництва 22 місяці.